мерія хизується будівництвом нової комунальної школи. Щоправда, на приватній арештованій ділянці у Заплаві. Але цей факт ретельно замовчується. У провулку Озерний, 21Б, тривають будівельні роботи. Вантажівки з бетономішалками метушаться туди-сюди. Проте, крім мальовничих бордів про спорудження школи, нічого офіційно затвердженого не існує. Ні проєктів будівництва, ні проєктно-кошторисної документації. Кажуть, що за цією огорожею споруджують нову школу, але ніде по периметру паркана не існує паспорта будівництва. Тим часом на медійних ресурсах підконтрольних міській владі вихваляють начебто будівництво нової школи. Наприклад, ось так. В Ірпені поруч з вулицею Підгірною почали будувати нову комунальну школу. Це буде сучасний європейського зразка освітній заклад, на який у місті вже давно чекають. Перший заступник міського голови Дмитро Христюк поширив цей сюжет у Фейсбуці, підтвердив його своїм дописом і пішов у відпустку. Тож, хоч якісь подробиці намагаємось дізнатись безпосередньо на будівництві. Та виявляється, що за цей паркан пускають лише обраних журналістів. Скажіть, на якій підставі не можна тут знаходитися? Не можна знаходитися, тому що тут будується школа. А на якій підставі ви сюди маєте право йти? Почекайте. По-перше, на якій підставі ви сюди маєте? Хорошо. Я вам покажу своє посвідчення. Ну, то що ж ви знаєте? По-друге, я маю витяг з реєстру, де зазначено про те, що ця ділянка – арешт нерухомого майна. На якій підставі тут відбуваються якісь роботи? Моє діло, щоб звідси ніхто нічого не виніс, нічого посторонніх сюди не пускати. Тут будується школа, все те, що я знаю. А як вас звати? Мене звати Костя. Костя, так. Ви хто, охоронець? Так, я охоронець. А на якій фірмі? Я не знаю, яка фірма. Мене просто сюди попросили, щоб я охороняв, щоб нічого постороннього сюди не заходили і не виносили, і так далі. Погляду вдалося поспілкуватись з одним з працівників, як він сам представився, геодезистом-фрилансером. Які роботи тут проводяться? Ой, це не до мене питання. А ви хто? Ну, ви не бачите? Ну, скажіть. Геодезист. А якого підприємства? Ой, це теж не до мене питання. Ну, геодезист якої організації? Фрілансер. Ага, тобто по фрілансу вас найняли, ви приїхали, щось поміряли, так? Так, і все. А що міряли, розкажіть? Фундаментну плиту. А знаєте, що будуть тут споруджувати? Без поняття. Відтак побачити проекти та будь-які документи на проведення робіт на місці, як і потрапити на територію, не вдається. Адже від погляду її обороняють як надважливий секретний об'єкт. На офіційному сайті ДАБІ України інформація про будівництво школи відсутня. У департаменті освіти і науки Київської облдержадміністрації, куди надають дані про розширення освітньої мережі, повідомлень від Ірпінської міськради про будівництво нової школи не було. У профільних відділах Ірпінської міськради про спорудження нової школи за цією адресою також нічого не пригадують. Можете прокоментувати, що будується за адресою провулок Озерний, 21Б? Провулок Озерний. Зараз не готовий сказати, потрібно подивитися. Це Підгірна, так. Заправка Барс. Так. І от за нею там велика територія, так. Багато що будується. Ні, думаю, там ще нічого не будується. Можливо, просто земельну ділянку огородили, наскільки я пам'ятаю. Ми заходили на територію, так. Там тривають, там їздять вантажівки, бетономішалки. Тобто там тривають роботи, але наскільки мені відомо, що ця ділянка взагалі арештована. То хотіли дізнатися, хто будує, що будує. Не готовий вам сказати. Ані пари з вуст про нове будівництво і начальник державно-будівельного контролю міськради Ярослав Комишан. Давайте приходьте до кінця тижня. Нагадаємо, наприкінці минулого року Ірпінська міськрада змінила цільове призначення цієї території під будівництво та обслуговування багатоквартирного житлового будинку. Проте з 25 січня цього року ділянка перебуває в арешті. Відтак, будь-які роботи по провулку Озерному, 21Б, заборонені. Офіційні відповіді на запити, які ми залишили в міськраді, мають надати впродовж 5 робочих днів. Світлана Горенко, Богдан Ляховець, Олександр Кравчук. Служба новин, інформаційна агенція «Погляд».